більше, ніж правда. Це була наша перша програма «Горілчані королі». Ми викрили схему тіньового виробництва спирту, на якому заробляють нечувані для простого люду цифри. Село Холми на Чернігівщині. Тутешня окраса, величезний став і ще дореволюційний 130-літній спиртзавод. Щоправда, нині підприємство добряче обшарпане, а водойма служить зливостоком. Якась невідома жовта жижа виринає із труби. Забруднення території в свій час було дуже велике. Із спиртзавода часто робилися просто річку. Ставок, звідки забирається вода. Сам завод має гнітючий вигляд. За парканом кипить процес переробки зернових на алкоголь. А закупки спільних, як говориться? Ні, тут призовувалось, не получиться так. Чужих на заводі бачать одразу. Нам на хвіст падає зелена Лада. Дивні автівки супроводжуватимуть нас по всій області. А поворот включив? Спирт у цих краях навіть шукати не треба. Селяни охочі підзаробити. Ми тут шукаємо купити спирт. Джекпот. Продавець уже чекає. Це ж із заводу чистий спирт. Хороший, да? А у вас спиртометр немає? Нема. 400 гривень і баклажка наша. Та за потреби можна й бочку взяти. Паточки підкривали вже. Куди не піде, як у нас спирт торгують. Мені привезли, дали там скільки бочку чи скільки торгують. А куди? Хто купляє? А отак є наші п'яниці. Місцева інтелігенція – то все роздрібна торгівля. Справжні гроші крутяться в оптовиків. Є незаконна торгівля спирту з цього заводу? Та звісно, є нічого, що всі знають. Длінні фури такі, що ой-ой-ой. А вони часто ці фури ходять? Ну, гонять, якщо кожен день вони гонять. І це як пішли, так і пішли. А куди вони його гонять? Куди вони його везуть? Ну, це ж Донецькі ці приїжджають і забирають. Ну, там Януковичева вся банда там. Ага. А це сусіднє село Тупичів. Тут теж ледь не в кожній хаті спиртом торгують. Та ми просто хотіли там купити спирт. Подожди, а скільки вам треба? Та я знаю, навіть це... Хто продає, так? Да? 70 гривень літр. Літр, да. 70 гривень літр. Це на десятку дешевше, аніж у Холмах. А спиртзавод працює взагалі? Працює три сміни. Дом круглосуточно робить. Торгівля спиртом чи не єдине, за що живуть аборигени. На заводі літр беруть за 40, а продають за 70. Як вам тут живеться? Живеться хуйня. Все дорогое. І тут повз нас проїжджає цистерна. О, спирт повезли, да? Рушаємо за нею. Але за мить цистерну підрізає Лада. Вона зупиняється. Бачимо трактор, який тягне до лісу бочку зі жмихом. Ідемо на завод, але там нас дивують. Заводні роботи почнемо з того. Як це заводні роботи? Цистерна, трактор, дим з труби. Та охоронець гне своє. Ну, а нас нету спирта. Коли ви останній раз його производили? В 11-му році. Тоді звідки у всіх місцевих спирт? Хто ж стоїть за нелегальним промислом? Люди там запугані. Нам здесь жити далі. Директор спиртзаводу, то це якась власть. Це там за ними якась сила. Монопольне виробництво спирту мало би приносити державі мільярди гривень щороку. Утім, по факту, більшість спиртзаводів або збиткові, або мізерно прибуткові. Штучно банкротять підприємство, по документах зупиняють діяльність. Насправді підприємство виробляє спирт. Державний спирт продається наліво. Офіційно збиткові заводи працюють ледь не у три зміни, аби забезпечити потреби клієнтів і виконати фінансовий план для кураторів. Як павуки витягувати, смоктувати з цих тварин, це будуть робити. Саме жахливе, що у нас же ще всі ці, хто приходить до влади, вони як там починають красти не навіть не з прибутків, а зі збитків. Далі ще цікавіше. Український нелегальний спирт іде до так званих ЛНР та ДНР.
На окупованих територіях немає жодного спиртзаводу. Зате горілку роблять аж на двох підприємствах. Неоднократно задержувався спирт, який намагалися провести з української території на тут. Заводи у Донецьку та Луганську працюють ледь не у три зміни. Алкоголь у вигаданих ЛНР та ДНР – продукт стратегічний. Змогли в короткое время після війни вийти на великі об'єми производства і сьогодні удовлетворити спрос всіх наших горожан нашої продукції. Вам не допомогти, мужчина? Що ж так валить бравих ополченців з ніг? Передаю привіт на Льохі! Ахуєнний чувак! Ми вирішили й собі прикупити того ядерного піла. Хотіли у вас купити 50 ящиків водки. Ну, в чому проблема? Поділяйте, ми вам дадим, скажіть, оптову ціну, і ви купите. На тому кінці директор заводу Леонід Держак. Я хотів уточнити ще один момент. У нас же акцизна марка не українська, а акцизна марка Луганської Народної Республіки. Що будемо робити в цьому случае? Давайте взагалі без акциза, можемо ми так зробити. Ну, тоді не треба зараз просто запустити і зробити вам 50 ящиків. Ціна питання – 110 рублів за пляшку. Це близько 40 гривень. Уже бивший тепер начальник поліції Луганської області в качестві сувеніра привез із Харкова бутилку водки Менделєєв Лугановський без акцизних марок. Смотрящим за спиртзаводами у часи легітимного називали бізнесмена Олексія Чеботарьова. З цих тіньових грошей фінансували антимайдан, а самого Чеботарьова правоохоронці вважають координатором тітушок. І хоч король алкогольної галузі зараз переховується в Росії, вибудована ним система поки працює і приносить чималий дохід, хоча вже й значно менший. Новий очільник Мінагрополітики Тарас Кутовий зумів звільнити впливову людину Чеботарьова – Дениса Чернова. Він був заступником голови ліквідаційної комісії по концерну «Укрспирт». І за дивним збігом обставин – поєднував державну посаду з керівництвом фірми спиртового короля. Збиткові на папері державні спиртзаводи в реалі озолочують своїх тіньових бенефіціарів. Чи не кожна друга пляшка української горілки – фальсифікат? Тіньовий ринок спирту – 3,6 мільярда гривень. Це що? Заводи женуть лівий спирт. Собівартість приблизно 15 гривень за літр. А це 2,5 пляшки горілки. Фантастичні прибутки лише на несплаті податків. Це не менше 5 мільярдів. І ці 5 мільярдів у валізах їдуть до Москви на підтримку політичних біженців. Я вважаю, що Україна наш стратегічний партнер. Тим часом на відновлення зруйнованого Донбасу у 2016-му виділили менше 4 мільярдів гривень. Більше, ніж правда.